Студентка Олена за лаштунками готується до виступу. Їй випало відкривати концерт до Міжнародного дня рідної мови. Танцює вона з 3 років, має величезний досвід участі у багатьох конкурсах і фестивалях. Завдяки танцям подорожувала і світом, а тепер із гордістю представляє свій колектив. Ми хочемо показати, що наш ансамбль «Горить світ», що ми дуже поважаємо та цінуємо українську культуру. Ми хочемо дивувати усіх нашими дивовижними танцями. Сьогодні ми покажемо не тільки українські танці, а також у нас буде ще один танок, такий як подарунок. Тобто ми хочемо продовжувати та розвивати українську культуру. У Дніпровській філармонії імені Когана 17 лютого провели концерт до Міжнародного дня рідної мови. Він об'єднав ціле сузір'я майстрів із різних територіальних громад Дніпропетровщини. Саме цього і прагнули організатори – об'єднати різні таланти. Захід вирішили провести саме в філармонії, бо ми вважаємо, що мова, яку розуміють всі, це мова мистецтва. Мова танцю, мова пісні, мова музики, мова малюнку. І на сьогоднішньому заході присутні різні представники громадських організацій, представники учбових закладів та структурних підрозділів обласної адміністрації, які також потребують і культурного, мистецького розвитку, і потребують участі у суспільному житті. У програмі концерту – народні пісні, поезія, танці та гуморески. А до того – майстер-клас із петриківського розпису. Підійти до дівчаток, вони вам покажуть, розкажуть, пальчиком калинку намалюєте, мальвочку, щіточкою з кошачкою зробите травичку дуже красиво. У нас там і квачик, і рогозинка, все те, що наші 500 років назад бабусі малювали такою технікою, да? Тобто ми цими інструментами і користуємося, і вони вам все розповідають. Міжнародний день рідної мови відзначають щороку 21 лютого. Свято запровадили на конференції ЮНЕСКО у 1999 році. Цього разу він припадає на неділю, тож офіційні урочисті заходи у Дніпрі розпочали заздалегідь. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.